Нові правила виплат для внутрішньопереміщених осіб введуть їх з 1 березня. За словами очільника уряду Дениса Шмигаля, гроші отримуватимуть ще півроку. Зокрема, переселенці, пенсіонери, громадяни, які мають інвалідність першої або другої групи, діти з інвалідністю, сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Як щодо сум виплат? Переселенці зізнаються. Коштів вистачає прикрити лише частину витрат, але нині побоюються, що можуть позбутися і цих грошей. Чому? Про все в матеріалі Олени Мандалюк. Квартира пограбована, в мене жила Чечня. Вони винесли все. Техніку в перший тиждень винесли, а потім мебель і так. Там пуста хата. Аліна, переселенка Засичанська, розповідає, що після визволителів сталося з її домівкою. Нині жінка разом з родиною у Дніпрі. Сюди евакуювалася у березні 22-го. Втрьох живуть у кімнаті гуртожитку. 12 квадратних метрів ми оплачуємо 2260 плюс електропостачання, світло, вода. Чоловік працює, вона займається сином. На родину отримує до 7 тисяч гривень державної допомоги, як переселенці. Тільки на продукти вистачає. Щоб ми там шикували, такого немає. З 1 грудня дещо змінились правила надання державної допомоги для переселенців. І якщо вона не працевлаштована, але працездатного віку, то така допомога буде виплачуватися протягом 3 місяців. А якщо внутрішньо переміщена особа протягом цих 3 місяців не працевлаштувалася, не стала на обліку центр зайнятості, не здійснює догляду, то така допомога зупиняється і не виплачується. Влаштуватися на роботу, маючи статус ВПО, той ще квест. Зі свого досвіду ділиться Тетяна. Вона переселенка із Северодонецька. Я не можу нікуди влаштуватися, тому що донька, ну, як 10 років, вона, в принципі, ходить до школи, от тут недалечко. І, ну, як би дитину саму теж не залишиш, то хоч бабусі, дідусі допомагали, а так на даний час, ну, в чужому місці не потрібні переселенці. Це потрібно, як кажуть, потрібні люди на постійне місце роботи. Як ми тоді працювали у себе в місті, і тут теж саме. Якщо... З 1 лютого переселенці з острахом чекають на нові зміни. Які саме будуть умови, поки достеменно, кажуть, невідомо. Якщо от територія окупована, може ще й залишать, а яка територія не окупована, от їх будуть забирати. Люди, які виїхали з країни та получають, відмінять їм, точно це я знаю. І люди, які там змогли збирати собі на житло чи купили машину, у них заберуть, це точно. Хто має такі статки на допомогу і не претендує, діляться переселенця. А от хто живе від виплат до виплат, бояться, що і цього позбавлять. Марина теж переселенка з Луганщини. Чоловік працює, вона виховує 2 діток. На мінімальну зарплату, яку отримує чоловік, не витягнуть, зізнається жінка. Тому від державної допомоги залежні. На шкільне, от, дітям там зошити, там ручки, ліки, щось з їди, може щось там з одягу. Вони дуже допомагають, хоч і мало, але вони дуже допомагають. Якщо їх відмінять, ну, взагалі грошей хватати не буде. Тому що за кілька місяців треба платити, за комунальну треба платити, до школи зібрати дітей потрібно. Переселенці, каже Марина, у розпачі. У кожного ледь не опускаються руки, адже вони мали все – роботу, заробіток, дім, мрії, але війна забрала все. Нестабільність, велика нестабільність, не знаєш, як жити завтра, не знаєш, як планувати це життя. Якщо заберуть останню, ну, як тоді взагалі существувати, вчити дітей, будувати майбутнє? Ну. І у нас немає, тобто, нічого, заново це потрібно купувати, тобто голки, нитки, у нас нічого немає, ми нічого не взяли. На сьогодні у Дніпрі лише офіційно зареєстровано більше як 180 тисяч переселенців. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.